Кількість позитивних тестів на COVID-19 росте. У Чернігові лабораторно підтверджено 4 нових випадки коронавірусної інфекції. Про це повідомив заступник Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Перші два – це контактні особи пари сімейної, про яку ми повідомляли вчора. Відразу після того, як у дружини і чоловіка було виявлено коронавірусну інфекцію, у всіх їхніх контактних осіб були зроблені також відібрані проби на ПЛР-тест. І два із них підтвердилися. Це син цієї родини, йому 25 років, він проживає разом з ними. А також його, я так розумію, дівчина 22 роки, яка також проживала з ними в одному будинку. Зауважимо, що у цій родині батько повернувся з Російської Федерації. Ймовірно, саме він перший інфікувався. Усі в чотирьох вони наразі знаходяться під наглядом лікарів. Стосовно ще двох нових випадків, відомо наступне. Жінка 45 років повернулася з Російської Федерації, також з Російської Федерації, на територію України 17 квітня. Вона проживає разом з батьками, їм по 69 років. І 24-25 квітня всім трьом стало зле. 27 квітня вони разом звернулися до інфекційної кімнати 3-ї поліклініки через окремий вхід. Там їм зробили всім трьом тест, ПЛР-тест, і сьогодні ми отримали його результат. У жінки і її матері тест показав позитивний результат, у батька – негативний. Тому йому провели повторне тестування і очікують лабораторного заключення. Він знаходиться в 2-й міській лікарні в інфекційному відділенні з пневмонією. А жінка і її мати, вони там з температурою невисокою, вдома на самоізоляції. Станом на 29 квітня всього у нашому місті лабораторно підтверджено 9 випадків цього захворювання. Двоє людей госпіталізовані до 2-ї міської лікарні. Решта знаходиться вдома під контролем лікарів у зв'язку з легким перебігом хвороби. Всі контактні особи по всім випадкам, про які я казав, всі контактні особи, виявлені або от по останньому випадку виявляються на сьогоднішній день. Проведено і буде проведена дезінфекція в очагах, тобто за місцем проживання цих осіб. І відповідне спостереження за контактними теж буде проводитися. Відомо, що інфіковані географічно проживають у різних районах міста – Масани, Ремзавод, Шерстянка, вулиця Київська та Фікселя. Першоджерелами у всіх випадках стали люди, які повернулися з Російської Федерації. Треба, щоб правоохоронні органи більш чітко контролювали дотримання самоізоляції. Ну і, звичайно, люди більш відповідально до цього ставилися. Тому що ми бачимо, що в Чернігові всі вже підтверджені 9 випадків, вони через саме порушення самоізоляції. Тому будьте свідомі. Турбуйтеся за своє здоров'я, за всі правила безпеки, про які говорять кожного дня медики з телеекранів. Мийте руки, носіть маски, підтримуйте соціальну дистанцію. І, звичайно, дуже важливо, люди, які приїжджають за кордоном, щоб вони дотримувалися самоізоляції. Нагадуємо, у випадку, якщо ви повернулися із-за кордону, то маєте пройти 14-денну самоізоляцію або у спеціально визначеному місці, або вдома за умови відсутності там інших людей.